Бабуся хоче стати приватним підприємцем. А чому б бабусям не попробувати? Чи можна це? Ніна Петрівна і так щодня глядить власних онуків. А тепер дізналася, що може отримувати за це гроші від держави. Якби тільки були гроші, їх би знайшли би, де приспособити. 1626 гривень обіцяють повертати тим батькам, які хочуть вийти на роботу і шукають собі няню. Але які приховані мінуси цієї урядової програми? Диявол захований в дрібницях. Разом з Алісою, яка шукає доглядальницю для 8-місячного сина, ми влаштували справжній кастинг. Почала плакати і кричати, що мені все набридло, я більше так не можу. Чи погодяться няні працювати за ті гроші, які батькам дає держава? Там така проблема, там виходить 1000 гривень, треба платити за тебе налоги буде. Та чи захочуть платити всі податки, передбачені для муніципальних нянь? Ми вже знаємо, що вигідніше – бути нянею в рідних чи в чужих людей. Пока, мама. Давай маму поцьомаємо. На вас чекає детальний розрахунок, скільки може заробити бабуся-пенсіонерка, яка доглядає своїх онуків. Стаж буде йти якийсь і буде мені якийсь плюс. Як завдяки цьому може збільшити розмір своєї пенсії і не втратити субсидії? З одного боку, вас нібито заманюють низьким відсотком податків, а з іншого боку... Ви побачите, як ця програма працює у Франції, де жінки перебувають у декретній відпустці не довше 3 місяців. Я знала, що в такі садочки будь-які люди не попадають. Я довіряла їм як спеціалістам. І дізнаєтесь, скільки українська няня заробляє на французьких дітях. Маю 7 тижнів в рік відпустки оплачувані. Якщо в разі чогось я захворіла, то лікарняний мені також оплачують. Чи реальна така схема в Україні, де батькам будуть повертати 1626 гривень на місяць? Гроші на няню. Скільки можна заробити на дітях та онуках? Це головна тема сьогодні. Я Олена Кот. Вітаю! Допомога батькам чи державному бюджету? Ви, ймовірно, навіть не здогадувались, що 1626 гривень, які обіцяють виплачувати тим, хто хоче скористатися послугами муніципальних нянь, можуть допомогти збільшити пенсію, а можуть і позбавити субсидії. Сьогодні ми детально розберемося, хто і скільки грошей може отримати завдяки цій програмі. А поки що познайомимось з героїнею нашої першої історії – як пенсіонерка може заробити на власних онуках. Дивіться. Вийшовши на пенсію, Ніна Петрівна одразу ж знайшла собі роботу, але безплатну. Дивись, Злата, сонечко рисує, дивись, промінчики рисує, молодець яка. І тепер із задоволенням нянчуть онуків. Це моє добровільне рішення, що допомагати дітям. Та місяць тому жінка дізналась про урядову програму «Муніципальна няня». А чому б бабусям не попробувати? Чи можна це? І вирішила, що 1626 гривень будуть незайвими для її родини. Якби тільки були гроші, їх би знайшли би, де приспособити. Чи зможе 59-річна пенсіонерка влаштуватися офіційною няною для своїх онуків? Яку зарплату буде отримувати і скільки податків сплачувати? Та чи збільшить така робота стаж Ніни Петрівни? І як це позначиться на субсидії? Дивіться далі. Пішли до Лукася, потім будемо кататися на санках. Так починається кожен ранок Ніни Петрівни, крім вихідних, останні 1,5 року. Близько 9 години вона прямує до сусіднього будинку нянчити найменшого онука Луку, поки його батьки на роботі. Сьогодні Ніна Петрівна доглядає і 3-річну Злату, ще одну онучку, бо ж у дитсадку карантин. Лукасик, о, добрий день, привіт! Бути няною робота непроста, бо від власних онуків не втечеш. Щойно прийшла одразу до справи. Як? Вам треба піти ліки. Ой, Боже, все, я вже здорова. Не менше за дітей такій доглядальниці радіє невістка Ніни Петрівни. Окрім 2-річного Луки, Наталя має ще й старшу доньку Настю. Їй 11. З нею була у декреті до 3 років. Коли ж народився Лука, часу вирішила не гаяти. І з перших тижнів після пологів працювала дистанційно. А вже через рік вийшла на роботу. Вирішила, що з мене того часу вистачило. І можна поєднувати в нашому світі, можна поєднувати. І бути матір'ю, і не бути
зачинено в чотирьох стінах. Тоді ж постало питання, хто доглядатиме Луку, поки батьки працюють. Наталія з чоловіком спочатку думала запросити няню. Почали рахувати, скільки Наталя заробляє та скільки треба буде віддавати няні. Та раптом у їхні плани втрутилася бабуся. Була пропозиція від нашої бабусі, і звичайно, що ми на неї погодились, тому що ну хто краще, ніж рідна там людина догляне за твоєю дитиною. Спочатку дуже хвилювались, як син відпускатиме маму на цілий день, чи захоче бути сам з бабусею. Але з першого дня і до сьогодні їхні прощання проходять так. Пока, мама, пока. Давай маму поцьомаємо, мама йде на роботу, поцьомаємо маму, маму поцьомаємо. Все, все, пока. Сьогодні бабусі Ніні додалося роботи, бо в школах і садочках карантин, тож до Луки і Злати приєдналися їхні двоюрідні брати і сестри. Мрія моя була з дитинства, щоб у мене було троє дітей. Ну от і хорошо, і моя мрія здійснилася. У мене троє дітей, дві доньки і син. І зараз я маю шість онуків. Та я мріяла весь час бути вихователькою. Як хотілося, так і сталося. У пані Ніни справжній міні-садок. Я говорю, що мої ви всі зірочки, садочок зірочка. Лише грошей така вихователька не отримує, хоча працює і за футбольного тренера. Лука б'є, отак, так, давай, давай, давай. І за співачку. Крутяться колеса, машина їде. А потім знову стає просто бабусею, яка своїм найлагіднішим голосом завжди заохотить і підтримує малюків. Дивись, Злата, сонечко рисуємо, дивись, промінчики рисуємо, молодець яка. І так щодня, від ранку до вечора, без перерви на обід. Бабуся водночас грається з онуками, допомагає, розважає і навчає. Звісно, стомлюється, але без цього свого життя не уявляє. Працюють діти багато. Ну, жити треба, треба і працювати, звичайно, да. А як же по-другому? Через те я так сама. Це моє добровільне рішення, що допомагати дітям. Діти навзаєм допомагають, чи можуть, але ж у них теж сім'ї, по двоє-троє своїх дітей. А Ніна Петрівна з чоловіком хоч і мають невеликі доходи, в неї мінімальна пенсія 1500 гривень, а у нього мінімальна зарплата 4000, ніколи на життя не нарікають. Але коли місяць тому пенсіонерка почула про розрекламовану урядову програму «Муніципальна няня», одразу ж подумала, а чому б і ні? 1600 гривень точно не будуть їй зайві. Під необхідні для отримання цих грошей вимоги наче підходить. Бо ж вона, як справжня няня, доглядає онука, якому ще немає 3 років, поки батьки працюють. Я так думаю, що буде іти, може, і ще й стаж плюс. Так як у мене 35 років стажа, може, й до пенсії щось додається. Невеликі кошти, ну, все одно їх десь треба брати. Але виявляється, взяти ці гроші не так легко. Проте цілком реально. Є сенс це усі цю процедуру почати, от хто з дітками, з внуками там нянчиться. Що ж це за процедура і хто її має проходити, батьки чи потенційні няні? Разом з головною темою Ніна Петрівна пройде увесь шлях від звичайної бабусі до офіційної няні. Ми дізнаємось, скільки податків їй доведеться заплатити, чи позначиться її новий статус на розмірах субсидії та пенсії. Є такий вислів, що диявол захований в дрібницях. Так само і в постанові Кабміну є певні вимоги все ж таки до цієї програми. Також ми порахуємо, скільки грошей жінка зможе заробити на власних онуках і що вигідніше – бути няною в рідних чи у чужих дітей. Дочекайтеся! Гроші на няню замість декрету. Чи є привід говорити про скасування відпустки з догляду за дитиною в Україні, знає моя перша гостя Юлія Гайдаржи. Добрий вечір! Доброго вечора! Юлія Гайдаржи – генеральний директор Директорату соціальних послуг та інтеграції Міністерства соціальної політики. Вважає, проєкт «Муніципальна няня» – це передусім допомога молодим сім'ям. Так матері зможуть раніше вийти на роботу і заробляти гроші. З іншого боку, від цього виграють і ті, хто працюватиме нянями. Бо ця робота буде легальна, їм нарахують трудовий стаж, а відповідно і пенсію в майбутньому. Кому допоможуть 1626 гривень батькам, няням чи державі? Про це розповість Роман Петронюк. Вітаю вас. Роман Петронюк, адвокат, переконаний,
Муніципальні няні вигідні не мамам, а державі. Прикриваючись допомогою батькам, держава насправді хоче, аби матері раніше поверталися на роботу, а няні легалізували свій бізнес. Так державна скарбниця отримає податки від обох сторін. Романе, тож чому ви вважаєте, що від проєкту «Муніципальна няня» виграють не батьки, а держава? На кого розрахована ця програма? На кого розраховано це відшкодування? Ми просто можемо взяти, відкрити інтернет і подивитися, скільки коштує найняти няню. І будемо бачити, що це вийде десь 500-600 гривень в день. І таким чином, якщо просто підсумуємо цю суму, це вийде 10-15 тисяч в місяць. Хто ця мама, що вона може платити і скільки вона має заробляти? Ну, власне, батьки охрестили цю допомогу як допомога, яка нікому не потрібна. Ну, я б так не казала. Чому? Муніципальна няня – це допомога. І оця виплата, про яку ви кажете, 1626 гривень – це не зарплата няні. Це компенсаційна щомісячна адресна виплата родині, а няня отримує ту заробітну плату, яку їй надасть її роботодавець, тобто батьки, опікуни або усиновлювачі. І наші батьки, які народили цих дітей, також хочуть самореалізації. І вони мають на це право. І тому держава каже, так, ми даємо вам на допомогу муніципальну няню, якщо ви хочете, виходьте на роботу, йдіть вперед, розвивайтеся, стройте кар'єру. Цікаво дізнатись, який відсоток наших глядачів зараз користується послугами нянь, а скільки довіряють дітей рідним бабусям. Нагадаю, що тепер пенсіонери, які доглядають своїх онуків, можуть отримувати за це гроші від держави. Щоб зрозуміти, наскільки багато таких в Україні, ми пропонуємо вам взяти участь в нашому опитуванні. Заходьте на сайт і обирайте свій варіант відповіді на таке запитання. Хто у вашій родині доглядає за дітьми до 3 років? Підсумки голосування у фіналі програми. А просто зараз ми познайомимось із жінкою, яка дуже сподівається на муніципальну няню. Але вона ще не знає, на що їй вистачить 1626 гривень, які має компенсувати держава. І хто погодиться доглядати маленьку дитину за такі гроші? Дивіться. 33-річна Аліса виживає на 2000 гривень. Почала плакати і кричати, що мені все набридло, я більше так не можу. І фінансів не вистачає. Але заробляти більше не може, адже і ні з ким залишити 8-місячного сина. Я виховую дитину одна. Якщо ти один з дитиною, то ти нічого не можеш зробити. Щоб вийти на роботу, жінці потрібна няня. Але знайти жінку, яка доглядатиме за дитиною, виявилося майже нереально. Я б могла сплачувати 40 гривень реально. Як держава може допомогти матері-одиначці оплатити послуги няні? І чи знайде Аліса жінку, яка погодиться з власної кишені сплачувати податки за те, щоб сидіти з її дитиною? Про це далі в головній темі. Активістка, спортсменка і просто розумниця. Я КМС гірськолижного слалому. Я займаюся каякінгом. Я захистила свій диплом в Кембриджі. Аліса викладала англійську в школі. Підробляла репетитором, і зароблених 8 тисяч гривень цілком вистачало на нормальне життя. Усе змінилося 1,5 року тому, коли жінка дізналася, що вагітна. То я, звичайно, що дуже мало встигаю, насправді. Хочеться повернутися до активного життя. Уже 8 місяців Аліса – мама маленького Ніла. Сина виховує сама, адже батько хлопчика зник задовго до його появи. Тож засиджуватись у декреті жінка не може. Треба годувати себе та дитину. Нілу ще не було й 1,5 року, як Аліса вирішила повернутися до репетиторства. Кілька годин за сином попросила приглянути свою маму-пенсіонерку. Але прогулянка з онуком мало не обернулася лихом. Коляска була легка, і вона не зрозуміла, як механізм той працює. Вона нахилилася, опиралася на коляску, і дитина так вичорно сповзла і лежала на підлозі. Я сказала би, що це ситуація, коли бабуся настільки розгубилася, настільки вона в шоці, в таку паніку вона впала. Мама почала кричати, почала голосити, що вона не винна, що всі навкруги винні, і просто вона загубила контроль. Саме тоді Аліса й вирішила шукати няню. Щоправда, платити їй вона може небагато. Година її репетиторської праці коштує 200 гривень, тож згодна віддавати помічниці не більше 40. Перша няня за такі гроші знайшлася в інтернеті. Аліса домовилася про зустріч і зібралася на роботу. Впевнена, що залишить Ніла в надійних руках.
передзвонюю цій няні вже, начебто, тій жінці. Так вона мені каже, що «О, а я… Це ви? А я забулася! І взагалі, ви знаєте, мені чоловік подарував путівку на Кіпр, і ми їдемо, і от таке, ну, вибачте. Якби от мені обов'язково треба десь бути, і я викладач в школі, де їм шукати заміну?» Жінка продовжила пошук. Більшість із тих, кому дзвонила, хотіли постійної роботи і не менше 8 000 гривень на місяць. А ті, хто згоден був на менші гроші, не підходили самій Алісі. Її друга няня була надто квола і слабка, аби доглядати за хлопчиком. «Ну я не можу, ну мені тяжко, я устала, можна я пойду, дзвоніть мені, можна я пойду?» Третя не знайшла з малюком спільної мови. Тому що вона приходила, як знаєте, то поскладати в супермаркеті якісь там, не знаю, печиво чи товари. Так. І вона так якось ставилася, начебто це не моє. Так, це не твоє, але ж це відносне, це дитина. Вони сприймають тебе як щось рідне, як когось рідного. Ти для них взірець. Тому просто хочеться, щоб це був хтось надійний. Сьогодні Нілові 8 місяців, а його мама досі не може знайти няню. Головна проблема – гроші. Я б могла сплачувати 40 гривень реально. Подивилася в інтернетах, ну 50 гривень, хочуть вже 60, а нещодавно я отримала відповідь на свою об'яву, то було 80 гривень час. То це дорого. Але почувши про урядову програму «Муніципальна няня», Аліса почала сподіватися, що держава допоможе їй оплатити послуги помічниці. Жінка вже навіть підрахувала, якщо за годину роботи няні вона віддаватиме 50 гривень, то компенсація від держави покриє майже 33 години її праці. А ці 33 вільні години Аліса зможе використати для заробітку і поповнити сімейний бюджет на 6 тисяч гривень. І вже навіть знає, на що використає ці гроші. Це може дати можливість, може купити речей не тільки для дитини, але й для себе. Зараз йде весна на носу у нас, і треба щось. Я задумуюся над тим, що треба щось купляти. Це все гроші. Тож тепер Аліса шукає няню, яка погодиться за 50 гривень за годину стати приватним підприємцем. Головна тема взялася їй у цьому допомогти. Ми проведемо справжній кастинг нянь і дізнаємось, що думають самі кандидатки про нову урядову програму та як відреагують, дізнавшись, що їм доведеться платити податки за свою роботу. І перевіримо, чи дійсно працює розрекламована програма «Муніципальна няня». Юлія, от ви кажете, що проєкт цей вже працює. А які відгуки ви вже отримуєте про запровадження цієї програми? Наразі не відгуки, а зачасту ми отримуємо, куди піти і коли вже можна. І це нас дуже так, ну, ми радіємо з цього приводу. Можете відповісти на це запитання? Куди так. піти? Управління соціального захисту. Батьків зразу ознайомлюють, вони знають, які документи необхідно для того, щоб вони уклали договір, і ця процедура пішла. Юлія, поясніть, будь ласка, як саме проєкт «Муніципальна няня» має захистити батьків від неадекватних нянь? Ну, по-перше, це офіційне працевлаштування. Да? Між ними є трудовий договір. Але для цього треба вписати певні послуги, пункти. Так. І що це за пункти мають бути? Постановою зазначено, що в цьому договірі повинно бути обов'язково обсяг, мета, умови, кількість послуг, які надається, і таке інше. І няня повинна виконувати, якщо вона підписує договір, вона повинна виконувати все те, на що вона здатна і згодна з цього договору. Отже, і батьки за своїм бажанням можуть включити певні пункти у цей договір. Так, прописати. Обов'язково. Ще цікавий момент, що стосується відеонагляду. Взагалі, якщо няня буде не попередження про те, що йде відеозапис, то це протизаконно. А це можна вказати безпосередньо в договорі, що вона буде проінформована, що її робота, вона дає певну згоду, і таким чином страхуються обидві сторони. Дивіться далі, як журналісти головної теми їздили до Франції, де жінки перебувають у декретних відпустках не більше 3 місяців. Ми познайомились з українкою, якій держава оплачує послуги муніципальної няні. Та дізналися, скільки українська няня заробляє на французьких дітях. Чи реальна така система в Україні, де батькам будуть повертати 1626 гривень на місяць? Ми порахуємо, скільки зможе заробити бабуся, якщо офіційно оформиться нянею для своїх онуків. І розкажемо, як таке оформлення вплине на її субсидію та пенсію.
я шукаю собі няню в першу чергу для того, щоб бути спокійною. Вверх ножками нужно його перевернути і вот так вот чуть-чуть как потрустить. Это не ответ професіональної няні. А чому б бабусям не попробувати? Чи можна це? По-перше, дуже дорого. Вони навіть не хотіли про то думати. Стаж буде йти якийсь і буде мені якийсь плюс. Навіть якщо вона найкраща няня у світі, але як можна з такою людиною спілкуватися, я не розумію. А просто зараз подивимось разом на ідеальну муніципальну няню французького зразка. Наша знімальна група повернулась з Парижа, і ми вже готові вам розповісти, як там працює розрекламована українським урядом програма. Хто кому і скільки платить. Ми в передмісті Парижа. Це невеличке місто Овер-Сюруаз. Знімальну групу головної теми зустрічає наша землячка Оксана. Доброго дня, прошу, заходьте. Жінка родом з Івано-Франківська. Тут живе останні 19 років. І 7 із них працює муніципальною нянею. Зараз вона теж на роботі. Знайома зі своєю вихованкою. А це дівчинка, яку я доглядаю. Називається Тереска. Працює Оксана у себе вдома. Для того, щоб їй дозволили приводити сюди чужих дітей, оселя обладнала за всіма вимогами безпеки. Її дитина не зможе відкрити цю шуфляду. І тільки я його можу відкрити. Тут, у Європі, українка ретельно ховає все, що може бути хоч трохи небезпечним для малечі. Хоча каміном я не користуюся, але по правилах садочку я його маю закрити, щоб дітки не поранились. Розетки. На них треба обов'язково поставити такий захист. Пральні машини. Це зачиняється і це все знаходиться тут. Гострі кути. У мене ж дітки є від 3 місяців, які починають лазити, і вони можуть вдаритися. Та навіть звичайні сходи відгороджує, коли до її будинку приводять малечу. Він дуже легко знімається, дуже легко інсталюється назад. На рахунку українки, яка вирішила стати у Франції муніципальною нянею, вже 18 вихованців. Її завдання не лише безпека дітей, доки вони з нею, а й повноцінне харчування. Готую я їсти діткам до того, як вони приходять, або після того, як вони вже йдуть додому. Ігрове навчання. А ще прогулянки. І розваги на будь-який смак. На фліску! Кошикара! Але чи кожна французька мама може дозволити собі таку няню? Далі ми розповімо, скільки батьки віддають із власної кишені за догляд своїх дітей і яку зарплату отримує така муніципальна няня. А тим часом познайомимось зі Світланою. Жінці довелося вийти з декретної відпустки, коли її донечці минуло 6 місяців. Тоді українка і її чоловік отримували у Франції мінімальну зарплату – по 1200 євро. Одразу постало питання, з ким залишатиметься донечка, доки мама зароблятиме на прожиття. Приватна няня була не по кишені. Ця ціна може бути вищою за мою зарплату на той час. Няня брала не менше 12 євро в годину. Ну, день 10 годин. Впустити у свій дім няню-нелегалку, яка б не платила податків і, відповідно, коштувала менше, про це Світлана й чути не хотіла. Ну, ви би довірили дитину нелегальній няні, ви особисто. Ми не знаємо про неї нічого. Тоді українка й дізналася, що у Франції для молодих мам передбачена послуга муніципальної няні. Світлана з чоловіком просто подали заяву до мерії і їм запропонували на вибір кілька кандидаток. Ми мали зустріч няні вдома, значить, нам показали, де дітки сплять, де дітки граються, де вони харчуються. Я знала, що в такі садочки будь-які люди не попадають. Будь-хто стати няною у Франції і справді не може. Тож і Оксана, коли надумала працювати з дітьми, мала пройти ретельну перевірку та підготовку. Щойно вона приїхала до Парижа, тривалий час працювала прибиральницею. У неї не було офіційного дозволу на роботу, а коли Оксана отримала його, то мала вже 2 маленьких дітей. Вона хотіла завжди бути поруч із ними, але треба було гроші заробляти. Я з дітками завжди любила працювати. Мені це подобається, я це люблю. Тож, коли їй запропонували стати нянею, одразу погодилась. Я почула про таких офіційних нянь, які можуть доглядати діток в себе вдома.
і вирішила, чому ні. Але все не так просто, як це відбувається в Україні. Няня у Франції має і підготовчі курси пройти. На протязі 2 місяців 2 рази в тиждень я ходила до школи. І на співбесіду до мера сходити. Перша зустріч була з директрисою садочка, коли вона мені задавала такі всякі організаційні питання. Потім у мене була зустріч з медсестрою, чи я маю всі прививки, чи я не маю якихось особистих проблем зі здоров'ям. Третє рандеву було з психологом на протязі 1,5 години. Четверта зустріч вже була безпосередньо з мерієм нашого містечка, тому що мер підписує мій дозвіл на роботу. А щоб потрапити на співбесіду до мера, Оксана спочатку 60 годин опановувала дитячу психологію, правила першої медичної допомоги і навіть секрети харчування. Як нагодувати французьку дитину без шкоди для неї і для себе? Цілий день, 8 годин навчили, як правильно підготувати дитину до харчування. Якщо дитина скидає з столика повністю тарілочку з їдою, як на це реагувати? То мене дуже сильно здивувало те, що ніколи ніхто дитину не заставляє їсти. Після цих курсів Оксані офіційно дозволили нянчити одну дитину. Дали 2 роки випробувального терміну. Приходила до мене медсестра додому перевіряти, чи все добре, чи все гаразд, чи все відбувається так, як має відбуватися. Оскільки нарікань на роботу Оксани у батьків не було, їй запропонували пройти додаткові курси. Ще 60 годин навчання, і українці дозволили і доглядати, і вчити, і годувати водночас 4 дітей. Ні. Добре, ні, то ні. Окей, домовились. Тут є зірочки в м'яску, мама зірочки забере. Я не хочу. Не хочеш? Не хочеш м'яска. Все? Давайте птифелю. Я не хочу м'яска. Добре. Та невже в роботі французьких Мері Поппінс усе так ідеально? Скільки заробляє Оксана? І що за ці гроші від неї вимагає роботодавець? Дізнаєтеся вже зовсім скоро. А поки розповімо, на що скажуться батьки, які довіряють своїх дітей муніципальним няням? Коли няні йдуть або у відпуск, або на лікарняний. Тому що Вероніка, ну, вона йде, але це вже не та хата, де дітки привикли, де вони весь час. Нова сім'я повністю. Оце був завжди стрес. Виявляється, французька муніципальна няня щороку має право на 7 тижнів оплачуваної відпустки. Також її компенсують лікарняні. А ще, скромно тішиться Оксана, в кінці року вона отримує 13-ту зарплату. Роботодавець Оксани не батьки, за дітьми яких вона доглядає, а мерія. Я маю переваги в тому, що я не займаюся адміністративними питаннями, паперними питаннями, вкладанням контрактів. Ось у цьому і секрет вигоди і для нянь, і для мам. Ви тільки порахуйте, Оксана за кожну дитину отримує близько 600 євро на місяць. Зараз у неї 3 діток, тож заробляє майже 2000. Скільки зі своєї кишені за няню платять батьки її вихованців, вони самі не розголошують. Але українка Світлана, яка наймала таку доглядальницю для своєї доньки Вероніки, показує нам квитанції. Я не знаю, як воно там саме розраховується, але от коли ми оподатковуємо свої доходи, показуючи дітей, потім в кінці ми можемо отримати цей тариф, за яким ми платимо. Для Світлани послуги муніципальної няні коштували від 35 до 142 євро на місяць. Від чого залежала ця сума, українка не знає, а юрист нам пояснює. І ті структури рахують, коли бачать зарплати батьків, скільки вони повинні платити за няню. І якщо батьки мало заробляють, вони будуть мало платити. Якщо більше заробляють, будуть більше платити. Оце так допомога від держави. Виявляється, у Франції чим менше заробляють батьки, тим більше компенсує міська влада. Вона ж і контролює, як працює муніципальна няня. Директриса і медсестра завжди приходила до нянь без попередження. І батьки про це знали. Вона мене може попередити, що я до вас зараз заїду, може мене не попередити. Буває таке, що на місяць вона приїде 2 рази, буває таке, що 4-5 разів. А ще кожні 5 років французька няня має підтверджувати свій дозвіл на роботу. Як і українські вчителі та медики, муніципальні няні регулярно проходять курси підвищення кваліфікації. Цей проєкт «Муніципальна няня» запозичений з досвіду Франції, але з однією суттєвою відмінністю – ціною питання. Юлія, чи варто розраховувати, що і в Україні цей проєкт буде настільки ж успішний, як у Франції? Він буде успішний. Коли і як? Яким чином? Якщо розмір цієї суми 1626 гривень, він буде змінюватись тільки з поправкою на, що там, на мінімалку?
Поки що так. Ну, то які перспективи в цього проєкту? Ну, а чому в нього немає перспективи? Сьогодні до цього часу... Ні, ми не кажемо, що немає перспектив. Я кажу про такий самий успіх, як у Франції. Чому українська держава, чому Україна не може запропонувати сьогодні більше? Я ще хочу сказати, що наразі держава є на такому ступені децентралізації, коли в нас створюються територіальні громади, і це органи місцевого самоврядування. І ці органи місцевого самоврядування, створюючи свій бюджет, повинні закладати і враховувати усі потреби, які є в їх громаді. На це повинно пройти певний час. Тому сьогодні пілот запрацював за рахунок держави, щоб ці територіальні громади, міста, для себе зрозуміли, що це добре, і йшли наперед. Ну що, давайте ще запросимо до нашої дискусії нашого наступного гостя. Як умовити українських нянь не ховати своїх прибутків і скільки вони можуть заробляти, щоб і на податки вистачало, і на життя? Про це поговоримо з Георгієм Сандулом. Вітаю вас! Георгій Сандул, юрист громадського об'єднання «Трудові ініціативи», виступає за те, щоб няні легалізували свою працю і перестали бути чорною робочою силою без відпусток і лікарняних. Але щоб самі няні погодились вийти з тіні, сума компенсації від держави має бути не менше 6-7 тисяч гривень. Тоді батьки зможуть закласти у платню няні суму, що піде в неї на податки. Отже, серед переваг урядової програми – офіційний договір, який дає соціальні гарантії няням, які сьогодні працюють неофіційно. Як гадаєте, чи для багатьох це стане стимулом? Няні, як і більшість фрілансерів, в нашій країні працюють неофіційно. За різними підрахунками, це близько 30% економічно активного населення. А втім, знову ж таки, проблема – це розмір компенсації. Чи буде він стимулювати? Попередньо це залежить від регіону. Наприклад, не в столичному регіоні, навіть 1600 гривень може стимулювати особу піти працювати офіційно. І знову ж таки, на жаль, населення не поінформовано про те, які, власне, переваги має офіційне працевлаштування. Що це гарантія, наприклад, в конфліктній ситуації, на звернення до суду. Адже зараз няні абсолютно безправні, якщо вони працюють в тіні. Це, знову ж таки, страховий стаж, тобто, тут ще велика просвітницька робота має бути, щоб, власне, переконувати навіть частково з відшкодуванням нянь працевлаштовуватися офіційно. І ми ще з'ясуємо, чи готові няні працювати за ці гроші. Ми повертаємось до історії Аліси, яка змушена вийти з декретної відпустки на роботу, але для цього їй потрібно знайти няню для маленького сина. Держава обіцяє компенсувати молодій мамі 1626 гривень. Але хто погодиться за такі гроші доглядати дитину? Ми влаштували справжній кастинг нянь. І просто зараз ви побачите, чи вдалося знайти таку, яка готова працювати за невелику зарплату і ще й приватним підприємцем стати, як ми муніципальну няню шукали. Дивіться. Вийти з декрету через 8 місяців, аби прогодувати себе та сина. Якщо я не буду хоч якось так підробляти, я не проживу. Але з бюджетом 50 гривень за годину ця місія виявилася нездійсненною. Подивилася в інтернетах, то було 80 гривень час. Головна тема взялася допомогти Алісі знайти так звану муніципальну няню, аби хоч за рахунок урядової програми збільшити місячний бюджет жінки на 1626 гривень. Будь-який кошт – це важливо. Ми влаштували справжній кастинг нянь. Чи вдалося нам знайти жінку, яка погодиться оформитись підприємцем і платити з цього доходу податки? Дивіться, щоб знати, як можна самому перевірити потенційну няню. Сотню переглянутих резюме і зо два десятки телефонних розмов із потенційними нянями. Так минули вихідні Аліси і ось три співбесіди, призначені на один день. Усі інтерв'ю з потенційними нянями ми знімемо на камери, аби потім показати експертам – психологу, педіатру і приватному детективу. Саме вони ретельно підготували Алісу до інтерв'ю з кандидатками в няні. Вони ж і допоможуть молодій мамі зробити правильний вибір. Я шукаю собі няню в першу чергу для того, щоб бути спокійною. Ну що ж, починаємо? Перша співбесіда з матір'ю чотирьох дітей. Каже, своїх на ноги поставила, готова взятися за малого Ніла. Перше запитання за порадами експертів – як діятиме в критичній ситуації. Якщо він посинів там, або там обернувся чим більше, як будете поступати? Позвонив вам і доктору, так? Якщо чесно, я не медсестра.
Друга претендентка працювала нянею в дитсадку. Ще 2 роки нянчила малюка в заможній родині. Але чому тоді запитання Аліси викликало в неї таку реакцію? Господи, ви знаєте, я про таке навіть думати не хочу. Жінка, якій довіряють чужих дітей і яка бере на себе відповідальність за малюків, просто заклякла. Тим часом Аліса чекає на 3-ю кандидатку, але вона на зустріч так і не доїхала. Вирішили поспілкуватися хоча б телефоном. Я проходила службу безпеки, я проходила детектор лжи. Запитання про критичні ситуації вдається поставити тільки після 10-хвилинного монологу няні про її зіркових роботодавців та ще купи особистої інформації. Тугом 45 градусів, виходить, як на свою, або от як ложиш його кладюшка через свою колінку. Що насправді має робити няня в критичній ситуації? І хто з цих 3 жінок не впаде в істерику і врятує дитину? Та чому в педіатра перехопило подих від цих відповідей? Дізнаєтеся вже за кілька хвилин. А поки повертаємося до співбесід, Аліса переходить від теорії до практики. Тяжело. До обох жінок хлопчик спокійно йде на руки. На думку Аліси, це добрий знак. Втім, як виявляється, такій реакції дитини на незнайомих жінок радіти рано. Коли дитина залишиться з нянею один, все буде відбуватися совершенно по другому сценарію. А поки ще одне запитання-перевірка, яке може врятувати дитину від психічно неврівноваженої особи. От я сама, наприклад, починаю кормити, мені кидає все. Буває таке роздраження очі? От у мене роздражає просто. Це вже, якщо 10 разів, звісно. Не знаю, в моїй практиці з моїми дітьми не було. Никогда не было, что вот что-то там, ну, вот раздражает вас в детях. Нет, конечно. Що про цих жінок за їхніми відповідями, жестами та інтонаціями розкажуть наші експерти. Уже зовсім скоро дізнаємося. Тим часом, чим більше запитань ставить Аліса, тим частіше няні їх ігнорують і починають навчати, як треба виховувати дитину. А чого ви йому такі штани оці одіваєте, от в хаті? Дивіться, треба одівати м'якесеньке таке. 3-я кандидатка взагалі наче й не чує запитань. Так, а може ви знаєте ще якісь от методики, щоб розвивати іменно от ребеночка? Так от я хочу за це сказати якраз. Я не можу. Співбесіди з потенційними виховательками для Ніла доходять до фіналу. Цікаво, як жінки відреагують на пропозицію матері-одиначки оформитися муніципальною нянею та працювати офіційно і сплачувати податки. Ну, я не знаю, то навіть спрашувати, то можу совєтувати. У мене там в селі дом. І в мене там субсидія. Знімуть субсидію, мені не вигодно. Там треба просто оформити ФОП. Там така гуляха, там виходить 1000 гривень треба платити, за ціна налоги буде. Отакої. Платити податків ніхто не хоче. Наші кандидати обирають роботу в тіні. Тим часом співбесіди закінчилися. Аліса з полегшенням видихає. Каже, обох няні з досвідом, тобто другу кандидатку, яка працювала нянечкою у дитсадку, і 3-ю зіркову няню навіть на поріг не пустить. Людина, яка дуже багато говорить, навіть якщо вона найкраща няня у світі, але ж вона тебе не чує. Як можна з такою людиною спілкуватися? Я не розумію. І зупиняється на няні номер 1. Алісі імпонує її врівноваженість, до того ж не відкидає, що порадившись із чоловіком, вона погодиться стати муніципальною нянею. Чи правильний вибір зробила молода мама, нам допоможуть зрозуміти педіатр та психолог. Нагадаємо, під час запитання про критичні ситуації жінка розгубилась і відповіла, що не медсестра. Таким чином показала свою некомпетентність, констатує педіатр. Всі ми маємо мати первинні знання по надання невідкладної допомоги. Кожна няня, яка приходить в дім, де є маленькі діти, повинна мати таку освіту. На запитання, що робити з дитиною в критичній ситуації, правильно відповіла тільки 3-я няня. Саме в неї був чіткий порядок дій на випадок, якщо дитина почне задихатися. І саме їй лікар довірила б свою дитину. А що скаже психолог? Наскільки врівноважена няня номер 1, яка найбільше сподобалася Лісі? Она все время говорит, ну тут я не знаю, а здесь может быть. И вообще я не медсестра. У нее нет четкого понимания того, что делать с ребенком. Психолог не впевнена, що ця жінка поводитиметься адекватно, якщо, наприклад, дитина 10 разів жбурне в неї кашу. Вона сказала ключову фразу. Ну, якщо 10 раз, то, звісно. Откуда мы знаем, за сколько она может насчитать эти 10 раз? Потому что ей не нравится то, что делает ребенок.
Олена Рихальська наголошує, ця няня не впевнена в собі і в своїх силах і не готова нести відповідальність за маля. Зрілою няною, на думку психолога, виявилася лише третя кандидатка. Але від неї, як і від другої кандидатки, доведеться вислуховувати багатогодинні лекції на тему, як правильно виховувати дітей. Гіперумна няня на самом деле обесценивает при ребенке родителей. Психолог радить, няня має бути повним відзеркаленням мами. За темпераментом, емоційними особливостями, навіть погляд на світ має бути схожим. Тому Алісі потрібно шукати далі. Тим часом приватний детектив Руслан Болгов радить не тільки приглядатися до компетентності потенційної няні та її характеру, а ще й документи її перевіряти. Ну, в першу чергу, советую справку психіатра, психолога і рекомендацію з прошлих місць роботи. На жаль, підсумки сьогоднішнього кастингу для Аліси невтішні. Найкомпетентнішою виявилась третя няня. Та Алісі вона не підходить ані за темпераментом, ані за бюджетом. Бо ж за годину своєї роботи вона просила не менше 100 гривень. Дві інші кандидатки хоч і погодились працювати за вдвічі меншу суму, але на думку наших експертів, з дітьми їх краще не залишати наодинці. Утім, молода мама не складає рук, бо тепер знає, за якими критеріями шукати ідеальну няню. А скажіть, будь ласка, от питання є, яким чином буде контролюватись фактичне отримання послуг від няні? По-перше, батьками. Так. Ну, по-перше, треба все ж описати, яка ця няня має бути, які до неї мають бути вимоги, які заклади вона має обійти, яка має бути освіта. Однозначно це має бути прописано, тому що зараз незрозуміло. З точки зору контролю нема поки відповіді. В нашій державі створена державна соціальна служба. І я вважаю, що ця служба буде мати функції контролю за якісними, за наданням якісних соціальних послуг у тому числі. Але я вам чесно кажучи, хочу сказати, що ми, Міністерство соціальної політики, готово, щоб ви прийшли до нас, приєдналися до наших експертних команд, до наших фахівців з питань реформ. І ми будемо вдячні за нашу плідну співпрацю. Дуже вам дякую за запрошення. Далі в головній темі. Як пенсіонерка вирішила стати приватним підприємцем? Ви дізнаєтесь, що потрібно, аби оформитись офіційною нянею. Ми порахуємо, скільки може заробити бабуся-пенсіонерка, яка доглядає своїх онуків. Та розповімо, як завдяки цьому можна збільшити розмір пенсії і не втратити субсидії. Я хочу дізнатися про програму «Муніципальна няня». Доцільно було б, на мою думку, обрати денний догляд за дітьми. Це одну мінімальну заробітну плату. В місяць 834,60 гривень. Закордонний паспорт можна дати, якщо їх зібрати. Може десь на відпочинок поїхати відпочити. Це вже три мінімальні заробітні плати. А зараз дізнаємось, чи багато наших глядачів користуються послугами нянь і який відсоток родин довіряють своїх дітей бабусям. Отже, найбільше опитаних, а саме 72%, відповіли, що в їхній сім'ї за дитиною до 3 років доглядає мама. І найменше 3% – тато в декреті. 6% глядачів довіряють своїх дітей вихователям у дитсадках і тільки 5% – приватним няням. У 14% сімей за дітьми до 3 років доглядають рідні, бабусі і дідусі. І нарешті з'ясуємо, чи надумала Ніна Петрівна укласти договір з рідним сином та невісткою, аби вже за гроші глядіти власних онуків. Що почула пенсіонерка в держустановах, які податки та прибутки їй там нарахували? Просто зараз ви дізнаєтесь, як догляд за онуками може збільшити вашу пенсію і як вплине на субсидію. Вийшовши на пенсію, Ніна Петрівна з професійної друкарки перекваліфікувалася в няню для власних онуків. Ця моя вчачка, бабуся. Та дізнавшись про урядову програму «Муніципальна няня», вирішила за її допомогою здійснити свою давню мрію. Можна в такому віці поїхати десь і відпочити. Тож скільки грошей Ніна Петрівна зможе заробити на тому, що ось уже 1,5 року робить безплатно? А можливо, всю зарплату з'їдять податки? В місяць 834,60 гривень. Чи допоможе новий статус збільшити жінці її мінімальну пенсію, чи натомість позбавить субсидії? Трішечки є конфлікт норм. Головна тема уже знає всі приховані мінуси розрекламованої урядової програми. Дивіться.
Ми запропонували Ніні Петрівні пройти шлях від звичайної бабусі до офіційної няні. Теоретично жінка готова укласти угоду з сином та невісткою і встановити платню за свою роботу ті самі 1626 гривень, які держава обіцяє повертати батькам за програмою «Муніципальна няня». Не переживаєте? Трошки є. Перше і найголовніше правило – так звана муніципальна няня має стати приватним підприємцем. Тому разом із пенсіонеркою йдемо до районного центру надання адміністративних послуг, де й відбувається така реєстрація. Пред'являєте паспорт і подаєте заяву форми номер 10. У заяві потрібно вказати персональні дані і визначитися з видом економічної діяльності, яку хочете і будете провадити, тобто обрати КВЕД. Доцільно було б, на мою думку, обрати КВЕД номер 8891. Назва цього КВЕДу – це денний догляд за дітьми. Наступний крок – потрібно обрати групу платників податків, згідно з якою Ніна Петрівна, як приватний підприємець, буде щомісячно зі свого заробітку відраховувати податки. Як це вплине на розмір зарплати бабусі няні, розкажемо трохи згодом. А спочатку цікавимось, скільки ж коштує оформлення. Послуга безкоштовна. Далі Ніна Петрівна детально розпитує, які є групи платників податку. Для фізичних осіб їх існує три. Саме цей вибір є важливим і він нам дуже допоможе у майбутньому. Яку групу краще обрати няні на пенсії із зарплатою 1626 гривень, дізнаємось у податковій. Отже, якщо ви бабуся-пенсіонерка з повним трудовим стажем, готові оформити ФОП і отримувати за догляд за онуками 1626 гривень, які держава надає в рамках програми «Муніципальна няня», у вас є три варіанти. Якщо оберете першу групу із 1626 гривень, вам потрібно буде сплатити 10% від прожиткового мінімуму – 192 гривні. І ви отримаєте майже 1435 гривень прибутку. Якщо оберете другу з 1626 гривень, ви маєте сплатити 20% податку від мінімальної зарплати, а це більше половини вашого прибутку – 834 гривні. І на руки ви отримаєте трохи менше – 800 гривень. Якщо ж ваш вибір, як радять розробники програми «Муніципальна няня», припаде на третю групу, то з 1626 гривень ви сплатите 5% податку від цієї суми, тобто трохи більше 80 гривень, і у вас залишиться близько 1500. Виходить, що третя група єдиного податку Ніні Петрівні підходить найбільше, бо ж її зарплата дуже скромна. Тобто податок тільки трохи перевищуватиме 80 гривень. Але тут є істотний нюанс. Такий варіант оптимальний тільки якщо вам не потрібна субсидія на оплату комунальних послуг. Зовсім скоро дізнаєтесь чому. А Ніна Петрівна тим часом уже отримала всю необхідну їй інформацію у податковій. Якщо в це вникнути, то це не таке-то складно. Я для себе так рішила, що для мене це було би прекрасно. Я вже пенсіонер. І стаж буде йти якийсь, і буде мені якийсь плюс. Та чи дійсно пенсіонерка тепер зможе заробляти на своїх онуках? Дізнайтеся за мить. А поки розкажемо, чи збільшить робота няні стаж і пенсію Ніни Петрівни. Жінка відпрацювала 35 років, попри це пенсію отримує мінімальну – 1500. Сподівається, робота муніципальної няни додасть стажу, а може й пенсію перерахують та збільшать. А так і до мрії рукою сягнути. Закордонний паспорт можна, да, якщо їх зібрати. Може десь на відпочинок поїхати, відпочити. Я би хотіла поїхати до своєї сестри. Вона в мене в Ізраїлі. Тож, чи справді бабусі няні можуть сподіватися на перегляд пенсії? Консультуємося з юристом. Якщо ви не сплачуєте єдиний соціальний внесок, то вам при цьому і не йде страховий стаж, і відповідно жодних перерахунків пенсії на підставі цього, на превеликий жаль, здійснити не можна. Якщо ж хочете збільшити і стаж, і розмір пенсії, тоді вам доведеться платити, як і всім приватним підприємцям працездатного віку, єдиний соціальний внесок. Щомісяця майже 920 гривень. У такому разі після сплати податків від зароблених 1626 гривень Ніні Петрівні майже нічого не лишиться. А що ж із субсидіями? Вони теж не зазнають змін. Незалежно від того, який ви дохід отримаєте від того, що ви муніципальна няня, орган соціального захисту, на жаль чи на щастя, вам буде нараховувати як одну мінімальну заробітну плату.
Тобто, хоча ви отримуватимете 1626 гривень, субсидію вам рахуватимуть так, ніби ви заробляєте 4173 гривні, якщо ви оберете першу групу платників податків. Така ж система діє і для інших двох груп, але ваша зарплата буде вважатися ще більшою. Якщо ви оберете другу групу оподаткування, то там дві мінімальні заробітні плати. І третя група оподаткування – це вже три мінімальні заробітні плати. Отже, якщо ви станете няною-підприємцем або так званою муніципальною няною і оберете третю групу оподаткування, яку й рекомендує уряд, то можете розпрощатися з субсидією. З одного боку, вас нібито заманюють низьким відсотком податків, а з іншого боку, це може трішечки негативно вплинути на певні соціальні гарантії, які надає держава. Утім, без паніки, субсидію можна і зберегти. Найбільш оптимальним варіантом вам буде все ж таки перша група спрощеного оподаткування. Отже, для Ніни Петрівни найвигіднішою є перша група оподаткування, якщо вона таки вирішить стати офіційною няною. Вона зможе і субсидію оформити із 1626 гривень, сплатить лише 192 гривні податку. Але навіть знаючи всі нюанси участі у програмі «Муніципальна няня», до стадії оформлення Ніні Петрівні дійти таки не вдалося. Бо на момент зйомки сюжету органи соцзахисту, попри рекламу уряду, не знали, як має працювати муніципальна няня. Звичайна консультація телефоном тому підтвердження. Добрий день. Я хочу дізнатися про програму «Муніципальна няня». Немає постанови, затвердженої офіційно. Знаємо тільки з проєкту постанови. А коли може до вас приходити? Які у вас там часи записуватись? Приходити поки не треба, бо нема постанови, що я сам можу. Ага. Тож, як би Ніна Петрівна не хотіла стати офіційною та оплачуваною нянею, вона й досі залишається просто бабусею. Ця моя щачка бабуся. Отак ми чомаємося. Юлія, то ми побачили, що програма муніципальних нянь вже ухвалена, але по факту не працює. Я хочу відзначити, що наша героїня мешкає у Дарницькому районі Києва. Добре. То ми вияснимо, тому, чому така була відповідь. Які іще є аргументи, щоб переконати шукати батьків офіційних нянь? Я просто хочу сказати, що мамі і може не потрібно виходити на роботу. Муніципальна няня прийде до неї в родину, якщо вона є в декретній відпустці. Але вона може сам себе реалізувати, вона може на щось направити свої зусилля, якийсь йти вперед. Тому це не тільки для того, щоб мати або батька пішли з декрету і вийшли на працю. Згоден, але більшість випадків, якщо мама буде вдома, то я вважаю, що муніципальна няня тоді не потрібна. А от, наприклад, як стимул для того, щоб вона вийшла і заробляла гроші, або там не втратила роботу там цінну і таке інше, стимулювала її до цього, то це саме от ця програма має працювати. Дякую за ваші роз'яснення. А всіх глядачів я чекатиму в цій студії не тільки наступної неділі, а ще й у п'ятницю, 22 лютого о 21:00 стартує нове шоу «Головна тема – вибір». І наша перша тема – ціна газу, комунальні тарифи, субсидії і монетизація. Будемо говорити з лідерами президентських перегонів. Побачимось у п'ятницю. Перегляд обов'язковий.